Понад 6 соток цього виноградника займають найрізноманітніші сорти. На це жителю мікрорайону Хмельницького знадобилося понад 7 років та чималі зусилля. Ось на цій ділянці зібрані усі сорти, які відомі українським виноградарям. Тут є і ультраранні, і середні, і навіть пізні. Загалом понад 76 сортів вирощує один садівник у Книжківцях. Соковиті ягоди, випликані сонцем та працьовитими руками пана Михайла, так і напрошуються на дегустацію. А почалося все із кількох кущиків з півдня країни, котрі придбав виноградар. З Криму раніше привозили, або з Херсонської, Одеської області, Закарпаття. Ну, я вирішив посадити там 10 кущиків. Ну, з 10 кущиків, з 6 сортів це все і почалося. Саджанці нових сортів пан Михайло купляє лише у перевірених постачальників. Після цвітіння оприскування хімічними препаратами припиняє. Тому його продукцію можна вживати, не побоюючись про шкоду для здоров'я. Частує ягодами сусідів та знайомих, а також продає. Та, каже, займається виноградною лозою не для прибутку, а для душі. Я ніколи собі не ставив за мету гроші, дохід. Тобто це, як то кажуть, мій релакс. Навіть я би не сказав хобі, а мій релакс. Тобто в мене є робота, робота в мене така трошки складна, от, і я тут відпочиваю. У догляді за кущами допомагає дружина та донька, каже чоловік. Виноградар постійно шукає нові сорти та планує розширювати площу. Розширювати я буду обов'язково, але я думаю, що соток 6 ще це точно, можливо і більше. Вже, як то кажуть, те з тещою, батьки моєї дружини кажуть, що їм вже скоро не буде де картоплю садити. Цьогоріч грона тягнули на своєрідний рекорд, каже Михайло Мотика. Окремі кетяги сягали більше, ніж 2 кілограми. Тетяна Москальчук, Сергій Рябчинський. Головні новини Хмельниччини.